Значить, скажімо, ті, котрі ставали студентами у 85-му, чия студентська юність уже проходила на мітингах, уже проходила так під Чорнобиль, значить, цей перший вибух і перше потрясіння, і перший шок, і Україна звільняється от від цього самого от сталінських часів зашкарублого страху, тому що з'являється якась космічна сила ось цього самого неприборканого атома, яка сильніша за тих, кого боялися, значить, сильніша за КГБ, сильніша за ЦК, сильніша за начальство, сильніша за страх втратити партквиток. От і раптом воно все от розсипається, воно позбавляється цієї влади, з'являється відчуття свободи. І оці, котрі студенти 80-х, оці вже себе ідентифікували як українські студенти. Це була велика різниця. Ми були, так, ми були ще совєтські студенти, вони були через 5 років уже українські студенти, і саме так вони себе ідентифікували, і саме так вони вийшли, саме під такими гаслами вони і вийшли на от тодішню цю площу Жовтневої революції. І це було от відчуття, як вам сказати, я від них старша була на якихось там, ну, 5-7 років від цих хлопців, але я пам'ятаю, що ми тоді вже стояли ці тенти, ми з Соломією Павличко, царство їй небесне, значить, там 2 жовтня от проходили між цими тентами. От я їй сказала, вона це записала, вона потім в цих листах з Києва, я це прочитала і тоді згадала, бо інакше я би просто забула. От я тоді сказала: «Все, слухай, це вже інше покоління. Це вже інше покоління. Тобто нам ще, нам скільки було? Ну, 30 ще не було. От, але все, інше покоління, все, це інша молодь». Бо, в принципі, тоді Київ клекотів мітингами весь час. І якось от на ту площу Жовтневої революції кожного вікенду люди збиралися. Там були якісь, значить, газетки, салюдіс там з Литви привозили, в Литві друкували. От якісь, значить, були ці якась незалежна преса, якісь ці газетки, там було щось, ну, коротше кажучи, якийсь уже рух там помаленьку з'являвся. От і жовто-блакитні пропорції, значить, і якась там, значить, щось таке, от те, що раніше називалося буржуазно-націоналістичною символікою, але от, значить, і люди, які там гуртками приходили, це такий гайд-парк був свого роду. Люди, які приходили, люди, які там між собою сварилися. Пам'ятаю, як там 2 старики билися, один другого називав, значить, цим. Один другому кричав, що бандеровець нідобітий, а той йому кричав, що він, значить, цей чекіст. А чекіст проклятий, і бандеровець нідобітий. От так. 89-й, 90-й, от дехто навіть каже, що як там наша Оксамитова революція, так? Що вона там перманентно йшла. Таки, знову ж таки, знову ця перманентна революція, але справді Київ от 89-го, 90-го, от він, значить, такі мітинги там були весь час, але це не було рухом, це не було жодним рухом. І коли з'явились оці палатки на Майдані, от як вже сьогодні можна сьогоднішнім мемом сказати, так, от з'явились ці тенти, от і з'явились ці прекрасні молоді хлопці, які там от раптом ні звідки от вони з'явилися, і стало їх видно, що ось воно, це покоління виросло, ось вони там на розкладачках лежали, значить, з цими пов'язками я молодую. Все, всі, що робити? Добре, нагайно ціле місто несе їм квіти. Всі біжать з квітами. Всі зносять їм квіти, завалюють, потім кажуть: люди, ну почекайте, що ви здуріли чи що, ну як небіжчикам все одно, от обклали, як на цвинтарі. От обклали цілий цей периметр, значить, обклали квітами, чого вони там в квітах лежать? Ну давайте якось, ну, добре, а, значить, ну теплі речі, там, одяг і так далі, себто відчуття, воно спонукало до дії. Вони зробили от дуже важливий момент, вони зробили цю акцію публічною, от перш ніж влада змогла вжити якихось от репресивних заходів чи просто застережних заходів.